Обіцяє такий насичений бути гостями День міста, особливо закордонними. Вже підтверджено візит трьох послів там в районі Дня міста, перед і до. Це і посол Канади має приїхати після Дня міста, але в рамках візиту буде спілкуватися. Приїжджає посол Швеції, буде офіційне відкриття шведсько-української клініки Ангельхольм, яка побудована біля Фастівської лікарні. Посол Австрії також має низку заходів і приїжджає на День міста. Можливо, ще хтось. Очікуємо наших урядовців і урядовців сусідніх країн. Поки підтверджено, будуть, не будуть, це таке. Розумію, що по візиту наших урядовців, розуміючи ситуацію в країні, що він може бути скасований в будь-який момент, якщо там виникнуть якісь обставини. Плануємо, щоб так.